Вона знищувала українську культуру, козацтво, ліквідувала Запорізьку Січ, а твердження, що нібито заснувала Одесу, не відповідає дійсності. Так про Катерину ІІ говорить чимало одеситів. Уже багато років вони вимагають прибрати пам'ятник імператриці з центру міста. Мовляв, з огляду на інформаційну війну, яку веде ворог, монумент – це його зброя. Этот этап вот нынешней войны, фактически он уже проходил тогда. Сейчас просто он обрел ну, такие масштабы фашизма, масштабы геноцида против Украины, против украинской нации. Поэтому, естественно, мы за то, чтобы такие, скажем так, памятники, такие топонимы, они ну, не были в Одессе. Водночас серед одеситів є і ті, хто іншої думки. Мовляв, пам'ятник чіпати не треба, бо він має культурно-історичне значення. Щоб з'ясувати, кого більше – прихильників демонтажу чи противників, одеська влада провела онлайн-опитування. Понад 70% людей висловилися за демонтаж. І ось сьогодні, спираючись на громадське голосування, на сесії міськради голосували вже депутати. Так передбачено процедурою. Результат – пам'ятник Катерині ІІ, який був встановлений у центрі Одеси у 2007 році, приберуть. За 43 проти 0, рішення. І це не буде акт вандалізму. Ми – європейська країна, яка пропонує цивілізований підхід до своєї історії. Ми пропонуємо історію переосмислювати. А для цього пропонується створити парк радянського та імперського минулого, куди перемістити усі пов'язані з цим минулим пам'ятники. Щоправда, рішення ухвалили з поправкою. Спочатку планувалося, що до того, як пам'ятник привезуть до тематичного парку, він буде зберігатися на складі комунального підприємства. Але депутати запропонували віддати скульптурну композицію до Одеського художнього музею, щоб тамтешні фахівці могли проводити лекції та дискусії щодо колоніального минулого. Для того, щоб ми мали можливість про це розмовляти. І ми вже знаємо, як говорити про це, як говорити про цю спадщину, про деколонізаційні процеси. І я вважаю, що це буде дуже влучним рішенням для нашого міста. Як швидко проведуть демонтаж, поки що невідомо. Наразі пам'ятник закритий фанерним саркофагом. Водночас почалися дискусії, що саме може з'явитися на цьому місці. Хтось підтримує ідею фонтану, а хтось пропонує вшанувати теперішніх героїв. Моя думка, що на сьогоднішній день у нас дуже багато людей, які заслуговують на те, щоб бути на цьому місці. І це можуть бути герої наші, хлопці, які захищали батьківщину, які захищали Південь, наприклад. Сьогодні на сесії вирішували долю ще одного монумента – пам'ятника Олександру Суворову в одному зі спальних районів міста. Його також демонтують та тимчасово перенесуть до художнього музею, а вже потім поставлять у парку десь біля Катерини. Євген Онопрієнко, Андрій Анастасов, Ігор Мехоношин, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».